різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні хори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найлідніша нам усім, то прекрасна Україна нашого народу діла. Там шлях ступив із края, наче мій дух говорити. Там ясніше сонце сяє, там все лучше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті. Та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.